як мені вже аж 33 роки. Та як у тій темниці перебуваю, та й ні світу ясного і сонечка праведного точки доми не забачали. Тожне сонце засвітило, не зорі засяли, гей, тож отамана Петлюру з в'язниці пускали. Головчинці такий фестиваль приймали вперше, втім, як і Хмельниччина. Дійство, в якому виступи старосвітських бандуристів та лірників поєднувалися із сучасним патріотичним музичним драйвом, було присвячено подільському громадському активісту 20-го століття військовому Якову Гальчевському. Музичній частині передувала теоретична. Довго буде, щоб цей фестиваль почався і набирав розмахів. Почав своє життя, дійсно це така новонароджена дитина, яка фактично зачалася за 3 тижні. І в рамках цього фестивалю відбувається круглий стіл історичний. Це дійсно та постать, на яку треба звертати увагу, якій варто присвячувати певні такі заходи, яка дійсно буде формувати національну патріотичну свідомість. Такий приклад, як от середовище, хай навіть те російське імперське сформувало таке покоління людей, які, можливо, якось треба теж і сьогодні якось системно виховувати наші нові покоління людей, щоб ми якось так теж рухались до своєї мети, до свободи, до нашої незалежної України. Друга локація – молодіжна, щоправда, зовсім нечисленна. Гості кажуть, анонсування фесту було мінімальним, тому такий результат. Хоча особистість Якова Гальчевського переконують без сумніву потужна. Про нього дізнався роки 4 тому, коли придбав книжку проти московських окупантів, прочитав і захопився цією постаттю. Тому, коли я побачив рекламу Яків Гальчевський фест, я знав, що я маю сюди приїхати. Обов'язково потрібно продовжувати. Погана була реклама. Я чисто випадково в інтернеті побачив одне єдине повідомлення. Отож, фестиваль відбувся. Організатори переконують, зробили висновки із промахів. Обіцяють, фестиваль зроблять щорічним.